Станом на травень 2024 року до списку недружніх держав входить близько 50 країн. Це США, весь Євросоюз, Японія, Корея, Чорногорія та інші. У росіян запитали, чи можна відпочивати у недружніх країнах. Ні, не треба. Можна, але не потрібно. Ну, я вважаю, ні, не можна. Ні, от вже не хочеться. Після того, що у нас відбувається, просто не хочеться. Ну, Білорусь тільки. Ну, я би тільки туди поїхав би. Зараз я зараз знайду цю штучку. Знаєш, таку маленьку та картопельку. Ну, звісно, якщо батько приглашає, гріх не поїхати, тим більше на картошечку. І знаєте, ми помітили, що чим менше у людини можливостей кудись поїхати, тим більше вона говорить про те, що на дачі лучше. Ще усі такі патріоти. На камеру. А поза нею список зі штатів і європейських країн, куди б хотіли поїхати, склали б тільки так. Але ж грошей немає. Також журналісти сказали, уявіть, у вас необмежений бюджет. Куди поїдете? Де хочете побувати? На морі. Побувати. На якому, скажіть? На любому. Я хочу раз в житті побачити море. Тобто ви навіть не бачили? Ні. Моя мечта. Ось таке воно, дрімуче, печерне суспільство. Ні. У мене мечта на родину. Це город Чита, від Чити ще 500 кілометрів город Борзі, від Борзі ще 50 кілометрів. Такою була станиця. Отак, Чита. Місто, в якому живе понад 300 тисяч росіян, але в якому далеко не всі з них мають газ для опалення будинку. Ех, Чита. Мрія всього його життя. Яка там Флоренція, який там Берлін, чи Ніцца. А зачем? Мені б деньги давали, я б не поїхав навіть в ці країни. Ніколи. Для мене Китай, Монголія, всі ці якути, буряти ближче. Чита. Далі до опитування у містах Ростовської області. Росіянин запитав, наскільки життя його співгромадян відповідає п'ятій економіці світу. Давайте почуємо. Вот это на мне уже 10 лет. Вот это на мне, поверите, 10 лет. Единственная одежда на мне. 10 лет. Что я ж? Не курю, не пью. Росія унікальна страна. Тільки в Росії працюючий чоловік може бути нищим. Як то кажуть, грошей немає, але ви тримайтеся, тільки ніхто не пояснив, за кого і за що треба триматися. А, точно, за Путіна. За останні роки рівень життя став нижчим чи вищим? Ніже. Ніже. А ви як вважаєте? Звісно, ніже. Зарплати які? Зараз я за комунальні послуги плачу більше, ніж, ну, як, більше полпенсії уходить. І в мене на їду залишається, ну, взагалі на життя на місяць 8 тисяч. Можна в них прожити? Я хотів би Путіну задати такий вопрос. На 8 тисяч він місяць прожив би? Так, можливо, півдня й прожив би. Хоча 8 тисяч для Кабаєвої – це лише елітного чаю попити один раз. Але скільки не став такі запитання, навіть якщо вони і доходять до вищого керівництва Росії, там всім на всіх буде байдуже. Зате ми точно знаємо, що жить стало лучше. Так відповіло 95% опитаних депутатів в Росії. Говорять, пенсіонери по помойкам ходять некоторі. Ні, ходять. Ми, у нас в нашому домі ходять і тряпки збирають, і, може бути, і їду збирають, не знаю. А чому? Тому що нічим жити. Нерідко росіяни б'ються за дешеві чи безкоштовні товари. Наприклад, в Оренбурзі в магазині покупці побилися, коли у продаж надійшли прості сушарки для білизни, але зі знижкою. Продавцям тільки й залишалося, що знімати все це на камеру. В одному з фастфудів Москви роздавали безкоштовні бургери, і відвідувачі влаштували тисняву, виривали частування одне в одного і поводилися так, наче їх не годували 3 дні. Але тим часом росіянам кажуть про те, що країна-терорист стала першою економікою Європи. Не знаю, де ви берете таку статистику. Владимир Владимирович сказав, ми стали по об'єму економіки в цілому перший в Європі. Ми обігнали ФРГ. Обігнали всіх по вранню і по казухі. Росіяни не припиняють запитувати про Путіна. Кожне друге соцопитування саме про російського диктатора і ставлення до нього. І по суті, кожен другий відповідає саме так. Да, звісно, великий воєначальник. Слава Росії і слава Путіну. Війна як відноситься? Війна – це плохо, а от спецоперація – це добре.
такою логікою взрив – це плохо, а хлопок – це хорошо. Напевно, так спокійніше звучить. А вже ж навіщо підключати мозок і намагатися зрозуміти різницю між війною і СВО? Сьогодні він кричить «Слава Путіну!», а завтра опиниться на фронті. Чи буде він кричати подібне знову під шквальними обстрілами? Маємо сумніви. Отвратительно. Чому? А чого хорошого? А де успіхи які? Відноситься до операції. А як можна відноситися до вбивства людей? Негативно. Для цього чоловіка – негативно, а для Путіна – це не вбивство, а освобождение. Освобождение від хорошого життя, від сім'ї, від будинку, від мрій та щастя. Нет. Чому? Ну, потому что. Тебя посадят, друг мой милый. Милый друг, тебя посадят. Адже свобода слова – це не для Росії. Раптом за куща спостерігає ОМОН з дубинкою. Закриває слово в сторону диктатора. Те, що Білгород обстрілюватиметься, ніхто не говорив. А що Київ за 3 дні візьмуть, говорили неодноразово. Від телевізора людей було не відірвати. Хтось у курсі, чому там Путін не попередив білгородців, а? Коли починалися всі ці операції, то нам ніхто не говорив, що город Білгород буде обстрілюватися. Він превращен фактично в мішенне поле, де стріляють всіми видами вооружений. І все це ловить граждані прості, у яких немає ніякої защити. А ви цю защиту забезпечили? Не думаю. Окрім дірявого ППО, згадайте ще дещо. Від початку березня росіяни понад 70 разів скинули бомби на Білгородську область. Самі себе бомбім? Тобто вони не являються учасниками цих операцій воєнних. Вони просто виступають в ролі жертв. Владимир Владимирович начинал от имени народа, но что-то про безопасность города Белгорода, как-то вопрос этот не решен. Вот, в реальности для простого народа. Поэтому народ, кто может, у кого есть здоровье и деньги, они производят самоэвакуацию. И получается, что народа съехало столько, что если раньше я ехал с середины города до Харьковской горы час в пробках, то сейчас происходит, что никаких пробок нет. Ну вот вам вкратце показатель. Так, вони ні в чому не винні. Такі бідні, нещасні. За Путіна не голосували, нацистами українців не називали. Суцільні жертви, заручники ситуації. Бідося. Весь малий бізнес накрився медним тазом. Ті суми, які пише Гладков, там 400 мільйонів прийшло на підтримання малого бізнесу, я не знаю, куди вони доходять. Вот. Я спрашивав многих малых предпринимателей, которые продавали, ну вам хоть как-то снизили сумму арендной платы? Все только плечами пожимают, ну пришли такие деньги, никак. Вся Россия скоро накриється медным тазом. Пропаганда довгий час вселяла електорату по ящику, що всі біди в Росії від Зеленського. Не тому, що якийсь президент, що вчепився у владу довічно на старості років, розв'язав війну. А тому, що президент України збожеволів і надумав захищати свою країну і свій народ. Ей, Зеленський. Так, слухаю. Ти взагалі з ума сошов? А що таке? Що трапилося? Ти шайтан. Настоящий шайтан ти, Зеленський. Оставте, це війна, ти що робиш? Ты вообще с ума сошел, что ли? Я уже надоел эта жизнь, ты понимаешь? Выйди отсюда, розбін. А, виявляється, йому життя набридло. Яскравих фарб може, наприклад, додати Атакамс або Storm Shadow. Приїжджай в український Крим на аеродром Бельбек або Джанкой. Там почасти вночі весело. Робота нормально не йде. В Інстаграмі, ТікТокі. Не можеш навіть на Києві зняти денег. Що я робити навіть? Ех, пане президенте, тепер бачите, ось, будь ласка, у росіян Києві не працює, нічого не працює. І мозок у цього молодика теж не працює. Це була програма Breaking Russia. З вас вподобайка та підписка на цей канал. Ну а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Отак, чита. Отак. Я мирно. Що це, що це за Айронмен? Як Селебьєв. Я тебе не вчив бити безконтактним боєм. Я можу навчити тебе. Давай ти не будеш здесь розказувати. Що ти розказуєш? Не делать. Просто вот всього этого нет. Хто здесь?